вітальні подарунки до ювілею у школі номер 2 триває спорудження сучасного спортзалу. Цьогоріч заклад святкує своє 20-ліття. Проте досі тут не було повноцінного приміщення для занять з фізкультури. Невелику площу використовували і як актову, і як спортивну залу. Тепер для уроків фізвиховання переобладнали приміщення, в якому колись знаходився басейн. По проекту має бути сучасний спортивний зал. Ми зараз зробили реконструкцію, часткову реконструкцію приміщення. Проводиться заміна повністю всієї системи опалення, заміна водовідведення, заміна каналізації. Станом на сьогодні десь зроблено 40% робіт. Плануємо до кінця року завершити усі роботи. Також школа подала два проекти. Один на програму «Бюджет участі», завдяки чому облаштовують приміщення їдальні, інший – на конкурс розвитку місцевого самоврядування. За отримані кошти вдалося закупити меблі. Робітники, в принципі, закінчується метод-кабінет і вже на завершальному етапі проект «Їдальні» по бюджету участі. Ми все встигаємо до 1 вересня, щоб діти прийшли і займалися так, як належить. Крім того, на території школи облаштували нове освітлення, а загалом у місті зараз ремонтують 58 навчальних закладів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.